Вітаємо усіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Податки очима студентів податкового коледжу». І ми його ведучі – Фурман Аліна та Івасюк Віталій. Так тепер називатиметься наша програма, яка висвітлюватиме цікаві теми щодо оподаткування. Нашу першу зустріч ми хочемо присвятити актуальній проблемі сьогодення – створення Міністерства доходів та зборів. Воно було створено указом президента від 23 грудня 2012 року, номер 726, шляхом реорганізації Державної податкової служби та Митної служби України. Поклавши на міністерство з функції адміністрування єдиного соціального внеску, концентрація всіх функцій, пов'язаних з адмініструванням податкових та митних платежів в рамках однієї структури, практикується в багатьох високорозвинутих країнах світу, зокрема в Британії, Канаді, Данії та Латвії. Хочу зауважити, що це дуже складний процес, який в першу чергу стосується нас з вами. Період реформ – це нестабільність в країні, невпевненість громадянин в завтрашньому дні, недовіра до влади, а головне – нерозуміння того, що відбувається. Як гласить східна філософія, ми бажаємо вам жити в епоху змін. Тому ми разом з вами сьогодні будемо намагатися розібратися, що ж відбувається в нашій державі. Головний девіз Міністерства доходів та зборів – від фіскального органу до сервісного обслуговування. Це означає, що податківці та платники податків повинні співпрацювати разом, бути партнерами, досягати однієї спільної мети – покращення життя нашої країни. Як говорила Маргарет Тетчер, якщо ти не платиш нічого своїй державі, то й вона тобі нічого не винна. Розглянемо структуру Міністерства доходів і зборів. Міністерство доходів є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується, координується Кабінетом міністрів України – міністр Клименко Олександр Вікторович. Згідно з постановою Кабінету міністрів України, від 20 березня 2013 року утворено головне управління Міністерства доходів і зборів у Хмельницькій області та Хмельницьку митницю Міністерства доходів. Призначено начальника головного управління Міністерства доходів у Хмельницькій області Михальчича Володимира Миколаєвича, начальника Хмельницьподільської об'єднаної державної податкової інспекції Білко Ігор Антонович. Основний напрям роботи Кам'янець-Подільської ОДПІ – мобілізація коштів до бюджетів усіх рівнів. Послуги, які надають Кам'янець-Подільські податківці. Перше – центр обслуговування платників. Це прийом і видача довідок та дозвільної документації, прийом звітності і кореспонденції, обслуговування платників. Друге. Електронна звітність. На сьогоднішній день вона складає 99,6% від усієї поданої звітності. Наступне. Електронні ключі. Для зменшення витрат платників податків електронні ключі видаються безкоштовно. Та пульс. Унікальний електронний сервіс, який надає зворотній зв'язок між податковою службою і платниками податків Кам'янця-Подільського. До речі, за 2012 рік на сервіс «Пульс» звернулося 4 чоловіка, а за 9 місяців 2013 року – лише двоє. Отже, шановні кам'янчани, ми закликаємо вас бути більш активними і частіше звертатися до Кам'янець-Подільської ОДПІ. Наступна послуга – проведення семінарів, круглих столів, прес-конференцій, на яких обговорюється питання щодо оподаткування та митних правил. Ми закликаємо вас відвідувати ці заходи. Ви зможете отримати відповіді на всі ваші запитання. З вами будуть співпрацювати фахівці своєї справи, цікаві співрозмовники, люди, які хочуть поділитися з вами своїм досвідом, працівники Кам'янець-Подільської об'єднаної державної податкової інспекції. Нашу першу передачу ми хочемо закінчити словами Новаліса. Громадянин мусить сплачувати податки з тими почуттями, з якими закоханий дарує своїй коханій подарунки. До зустрічі на наступній програмі.